Зраджена своїми господарями, Розалі ще довго сиділа біля свого вже порожнього дому і зазирала у зачинену шибку. Але годі несправедливості. Ця красуня варта справжніх, добрих та турботливих господарів. Розалі – це 6 кілограмів спокою та ніжності. Це заспокійливі вібрації гучного муркотіння, які здатні зцілювати вашу душу. Якщо об'єднати позитив, добро, радість, додати яскраві барви та красу, а тоді полити це все сонячним теплом, отримаємо Томі. А якщо ви не будете зволікати, це щастя може оселитись у вас. Віддається у відповідальні ручки люблячих людей. Хлопчик 2,5 місяці, стерилізація за рахунок волонтерів.